Президент Петро Порошенко доручив генеральному прокурору Юрію Луценку взяти під особистий контроль розслідування подій, що сталося на телеканалі «Інтер» напередодні. Про це він сказав на нараді з керівниками силових відомств. На переконання Порошенка, парламент спільно з РНБО мають законодавчо убезпечити інформаційний простір держави і поліція гарантувати правопорядок в Україні. Я наголошую, що в окремих моментах поліція діяла абсолютно адекватно. В той же час неприпустимо, щоб хтось вривався, підпалював. Я впевнений в тому, що це не має жодного відношення до патріотів. І сьогодні це не менш або більше шкодить Україні, ніж будь-які контакти з провокаторами. Разом з тим, я наголошую на тому, що є абсолютно неприпустимо реалізація сценаріїв держави-агресора, коли через фінансування з Російської Федерації окремі засоби масової інформації намагаються дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію в Україні. Але реагування на це має бути в абсолютно законний спосіб.